вулиця Зарічанська. Наразі тут немає електроенергії. Магазини та кав'ярні працюють від генераторів. В даний час дуже багато відключень і без генератора, на жаль, нікуди. Хмельничанка Анастасія працює баристою в місцевій кав'ярні. Розповідає, без електроенергії її робота зупиняється. Це в першу чергу в нас кавомашина, гріндер. Це все працює на генераторі. Ми без цього не можемо працювати. У черзі за кавою хмельничанка Олеся. Каже, підтримує тих, хто встановив генератор. На мою думку, це дуже потрібна річ. Тому що треба зайти в аптеку щось купити, треба світла, кави попити, зайти. В магазин пройти. І тільки за 22-й рік в Україну завезли понад 350 тисяч генераторів. Це офіційні дані. Зрозуміло, що є якісь ще неофіційні дані. І зрозуміло, що і в 23-му, і в 24-му році також завозили. Тому зараз за різними оцінками сукупна ця потужність цих установок може бути до 2 гігават, що ординаційно потужності Хмельницької атомної. Зі слів голови правління Хмельницького енергетичного кластера Степана Кушніра, генератори можуть негативно впливати на якість повітря. Про це свідчать датчики моніторингу, встановлені на комунальних установах міста з 2020 року. Ми бачимо, що зараз частіше з'являються такі сигнали, червоні маркери на мапі, і це сигналізує, що додаткові джерела забруднення також існують. Тому ми думаємо, що це може бути і генератори. Необхідністю називає генератор місцева жителька Світлана. Приходиш і в магазин, і в любе місце, і хочемо, щоб працювало все. Як не буде світла, не буде нічого працювати. Заважає, звичайно, заважає звук, тому що магазин на магазині, і шум є. Про негативний вплив генераторів на навколишнє середовище телефоном розповіла голова обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги професорка Наталія Міронова. Через те, що спалюється велика кількість палива, це може бути дизельне пальне, це може бути бензин, залежно від того, який генератор. Так от, оце спалювання призводить до утворення значної кількості забруднюючих речовин, які потрапляють до навколишнього середовища. Це в першу чергу оксиди азоту, оксиди сірки, чадний газ, вуглекислий газ. Ці гази, зі слів Наталії Міронової, шкодять екології, як і шум від генераторів. Велика вантажівка не дає аж такого шуму, який створюють деякі марки генераторів. В деяких випадках навіть спостерігається і вібрація. Тому цей енергетичний вплив, він теж негативно впливає і на людину. Тому що людина, якщо от в таких умовах перебуває певний час, вже відчувається погіршення стану здоров'я, голова починає боліти, в деяких людей підвищується тиск. Це також негативно впливає і на інші складові екосистем, урбоекосистем. Зокрема, каже науковиця, в місцях, забруднених шумом, не можуть перебувати птахи. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.